Я Валя з Дарницького району міста Києва. Мене завжди цікавила медицина і зараз я знаходжусь у теробороні при президенті у якості медсестри. Я допомагаю цивільним, а також комплектую аптечки для Збройних сил України і добровольців з тероборони, які їздять розміновувати наші рідні міста. Моє ім'я Артем. Я з Дарницького району міста Києва. Навчаюсь у 261-й гімназії. Я мрію, аби після війни всі повернулися додому здоровими та побачили своїх рідних і друзів. Я дуже хочу, аби в нашій країні був мир. Я Оля. Навчаюся у 296-й школі Дарницького району міста Києва. Я мрію продовжувати втілювати у життя соціальні проєкти, аби спільними зусиллями відбудувати нашу новітню та могутню Україну. Всім привіт! Я Віця з гімназії «Діалог» міста Києва. Я дуже хотів би, щоб після нашої перемоги ми побудували оборонну лінію, щоб тримала стрій. І щоб також ми озеленили всі міста України, щоб відновилася екологія. Слава Україні! Ти потрібен Україні. Долучайся!